Згідно з угодою між Райфайзенбанк Україна та АТ Райфайзенбанк, українці, які рятуються від війни в Угорщині, можуть обміняти гривні, які вони взяли з собою. Згідно з повідомленням фінустанови, з 31 березня громадяни України, які проживають в Угорщині, можуть обміняти готівку в кількох відділеннях «Ексклюзив Груп». Добовий ліміт – 10 тисяч гривень. Українську національну валюту можна конвертувати в євро. В австрійських відділеннях Raiffeisen Landesbanken і в Tatra Bank у Словаччині.